І ще про людей у балаклавах. І теж по слідах подій 3 червня. У п'ятницю бійці полку «Дніпро-1» з автоматами і дехто із закритими обличчями перебували у зоні конфлікту за одну з міських автостоянок. Оскільки зрозумілих пояснень бійці на момент подій не надали, навіть у глядачів 9 каналу виникли сумніви. Чи можуть озброєні люди так вільно пересуватися містом? І що вони там, власне, робили? У поліції нам повідомили, бійці «Дніпро-1» з'явилися за викликом патрульних. Більше того, полк є у складі Національної поліції і тимчасово виконує функції корпусу оперативно-раптової дії. Поки що його не сформували. На це навіть є наказ міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Згідно цього наказу, кожного дня разом з нами заступає відповідний там підрозділ «Дніпро-1» зі зброєю, повною амуніцією, екіпіровкою. Вони не кожного дня виїжджають, але якщо є потреба, якщо інформація щодо вчинення злочину з застосуванням зброї, обов'язково вони виїжджають.